глаза. Все та же трещина небес в стекле окна. Очередное судебное заседание по Ковадло и подельникам. Вышгородский районный суд. Я тут же снова заседал на лошади с Эдитфритами, в полном степени второго криминального поважного забывающего Витяченко Артем Сергеевича, поважного Владимира Александровича, чинит номер по порушению передачи частины 365-го, проверяется явно судового заседания, секретарь предприятия, кто у нас заявился. Ваше число судового заседания з'явилося. Прокурор Надійко, також з'явилися обвинувачені Кубатова і Володимир Тиченко та захисники адвокати Толмачова, Лепень, Дяшко та Довбаш. Інші адвокати судового засідання не з'явилися, крім того, не з'явилися потерпілі, повідомлялися належним чином, причини ніякої суду не відомі. Аудіо та відеофіксація здійснює допомога системи АКОР. Дякую. Розгляд здійснюється перебування судді Радюка, зараз секретаря Коменко. Підводи є, прокурор. Підводів сьогодні немає. Захист. Немає. Немає. Це нас адвокати не зустрічається постійно, так? Нож. Так. Вони зараз на суд провести розгляд виборчого засідання за кримінальну справу відсутності записників. Саме Парсенка і Курсенка і Малібова. У зв'язку з ними зайнятися в іншій справі судового процесу. Прокурор, ваше дім. Можливо, ви розлучите. Без участі кого? Вони просили розглядати без їхньої участі. Вони, так, да, відносно потерпілого, що ви скажете. Щодо потерпілого Суворова, прошу долучити до матеріалів судової справи заяву Суворова, там, де він не заперечує проводити судову розгляду для участі. Щодо Грузинського? Щодо Грузинського, якщо він належним чином повідомлений, то вважаю за можливо проводити без його участі. Дякую. Дякую. Вважаю за мене. Не заперечуєте? Вважаю за мене. А, за мене. Ми також вважаємо за неможливе проведення підготовчого судового засідання за відсутністю потерпілого Грузинського. Записником нічого підтримуємо позицію, також вважаємо за неможливе відсутність позиції потерпілого Грузинського щодо проведення без його участі кожного судового засідання. Записник Довбаш на розсуд. Винувачення. Ваше число у суді. Вимоги позиції захисники. На розсуд.
заслуживший участник подготовил свое заседание, всегда еще материальные справы, чтобы все вместе выходит. За рахуванием той обставлены, что потерпели грузинские. Перший раз не обвинился. З яких причин, щоб не відомо, не порушуючи права потерпілої особи, підготовчі свого засідання перенести нещодо. Послухайте, дозвольте. З підготовчі, ну, відповідно, суду вирішило перенести на іншу дату, але залишається відкритим питання запобіжних заходів. Оскільки закінчити срок дії запобіжного заходу у вигляді нічого домашнього арешту обраного ковадлу. Крім того, зараз ви пропишете навіть дату не визначено. Ну, розумію, але все ж таки хотів би. Ви ж знаєте, на коли буде оголошено перерву. Хотів би зорієнтувати суд, що зарештуйте. Закінчується 11 листопада 2019 року, і тому в наявності є три клопотання саме про продовження запобіжного заходу Ковадла і обрання попереднього запобіжного заходу, який, в принципі, закінчився Дмитриченко та Гайовому. Особисто за ніби. Клопотання відносно продовження чи обрання? Чи ви звертаєтесь тут, що 11 листопада закінчиться термін цього запобіжного заходу? Звертаю увагу і, в принципі, якщо наступна дата буде пізніше, ніж 11 листопада, то вважаю доцільно розглянути питання продовження домашнього арешту. Звернетесь до правого. Захисту. Дякую. Визначте наступну дату судового засідання, це з 7 листопада на 14. Ваша честь, вказана дата не може забезпечити участь в зв'язку з проходженням відповідно атестаційної перевірки. Всі прокурори проходять? Я як 7 числа, як старший прокурор вказано на кримінальному провадженні. Восьмого листопада. Восьмого, вважаю, за нужно. Я що, захисники? Якщо в першій половині дня? Не, можна. У мене також, у мене 16-го, Борис перед засіданням. На 8 листопада на 9.50. 9.50? Да. На 9.11.50. Суд опять перенесли, но теперь перенос не такой большой, скажем так. На 8 ноября этого года на 9.50. Всех приглашаю, приходите.